Може, й підемо з внучками, бо обіцяла їм повезти в зоопарк, але жирафів привезуть. Ні, мене це не інтересує. Ні, не чув. Це событие века, мабуть, наші жирафи в нашому місті. Такі няші, тому на них тільки треба смотреть і любуватися. Ні, не чула, на жаль. На жаль, не чула. А ви пішли б дивитися? Звичайно. Дітей би повела. Да. Так. Обязательно. Конечно. Интересно, так, никогда не видели. Мы долго ждали их. И ждем еще слона. Ну, може на днях піду з друзями. Чому? Ну, бо цікаво. Ну, та я до жирафів вживу не бачила ніколи, напевно. Обязательно пойдем дивиться. Ну, потому что столько ждали уже. Уже обещали, обещали, сколько лет уже, наконец-то доехал один. Там обещают еще одного и слона. Ну, как вам сказать, я люблю животных, конечно, вот, но я бы не сказала, что мне нравится это, но тем не менее, во всех странах они есть, существуют эти зоопарки, они же никуда не деваются. С одной стороны, это интересно нам посмотреть, как животные живут, потому что наши дети в городе, они не видят животных. То есть это очень-очень хорошо. Ну, а с другой стороны, да, когда эти животные недоедают, когда они в ущемленных условиях, было бы хорошо, чтобы это была какая-то побольше территория и клетки побольше, там, или без клеток содержания, это было бы гораздо лучше. Если они родились так, то я думаю, им нормально привыкли. То есть, ну, они не знают лучшего, поэтому они как бы приспособлены к этому. Я вообще против того, чтобы использовали животных в зоопарке, потому что это мучение, страшно смотреть на этих животных. Я люблю зоопарк, ну вот как бы пойти, ну чтобы там были, ну может птички, вот в таком, а вот такие животные, и как они там содержатся, в каком они состоянии, просто страшно смотреть. Поэтому я обхожу 10-й дорогой. Ну, смотря які зоопарки є. Якщо тварина здорова, то я думаю, це нормально. В зоопарках, я думаю, що не так страшно утримувати. Це цирк, що їздить, там, кажуть, відношення набагато хуже до тваринок. А в зоопарках ще нормальне відношення. Для мене мінус це те, що тварини все ж таки вони не вживі, ну, не на цей. І в своєму серії свого обітання. Це, звісно, якби мінус, я так вважаю. Ну, а плюс це те, що люди можуть подивитися тварин, яких вони може в житті ніколи не побачили. Вже до нашого ранкового ефіру долучається Наталія Гіболенко, начальниця еколого-просвітницького відділу та зв'язків громадськість у нашого місцевого зоопарку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали до нас. Ну що, як там жирафчик наш, Нуру, як він себе почуває на сьогодні, на цю хвилину? Почуває наш Нуру себе дуже добре, він вже адаптувався, він почав їсти, за ним ведеться нагляд постійний, тобто з ним все гаразд. Угу. Давайте дещо про його історію поговоримо, та? Як він потрапив до Миколаєва, це було за обміном, чи це був подарунок, чи це ми придбали, як це відбулося, що ми будемо дуже скоро вже милуватися ним в зоопарку. Прибув наш жираф до нас з Чехії, з міста Оломоуц. Йому 5 років, він вже дорослий. 5 років – це вже дорослий, так, в жирафі вважається? Так, 5-6 років – це вже статева зрілість у жирафів. Він прибув до нас до зоопарку безкоштовно, але ми заплатили за транспортування його. Угу. Зрозуміло. Все ж таки, яка його історія? Да? Де він був раніше? Тому що навіть у Фейсбуці дуже багато дискусій, що його десь там впіймали в саванні, привезли. Давайте дещо про його історію. Ким і де він був раніше? Він народився в неволі, в Чехії. Угу. Да. Батьки його там і проживають наразі. А він потрапив до нас до зоопарку за обміном нам нашу ведмедицю білу, сметанку. А, тобто ми сметанку віддаємо, правильно? Ну, ми сметанку віддаємо, да. Да, а за неї ми отримуємо двох жирафів та двох слонів.
Двослонів, а я ще наче почитала, що дві зебри буде, чи ні? Чи це дві зебри ще буде, да. Це в швидкому майбутньому маємо чекати їх, да? Да, да, так. А все ж таки, як проходить акліматизація, от як відбувається? От привозять жирафа, да, наприклад, в нове місто і що? Як зрозуміти його, що йому сподобалось чи ні? От прокоментуйте це, будь ласка. Спочатку тварина адаптується. Вона ляклива, вона звикає. Ну, це вже відбувається дуже швидко, тому що вона ж не з природи, вона ж не з Африки, вона вже соціалізована. Тобто вона просто звикає до нових умов, до нового обслуговування, до нового персоналу. Ось, а це відбувається досить швидко і не травматично для тварин. Угу. І що, одразу підпускає, да, до себе? Ні, не одразу. Не одразу да? Знайомиться. Угу. Так, звичайно ж знайомиться. А от ви кажете, що вже він їсть. А я тут в перші дні не такий апетит був, я розумію. Ну, першу добу, звичайно ж. Нічого, да? Звичайно. Скільки буде відбуватися акліматизація, адаптація для того, щоб вже на загал побачити і показати його? Ну, ми плануємо відкриття цього нового сучасного комплексу, який називається «Українське сафарі», вже 15 вересня о 12 годині. Ми очікуємо на всіх містян наших. Це буде свято, і ми вже плануємо випустити його у літній вольєр. Угу. Але ще один сюрприз чекальський, я знаю, Миколаївці, що ще один жираф вже поспішає до нашого міста, і теж ми дуже скоро його побачимо, так, в місті? Так. Угу. Що це за жираф буде? Це брат, це родич якийсь? Ні, це жираф, він буде теж з Чехії, але з іншого міста, міста Двуркралове. Він дещо молодший за цього, йому 3 роки. Звуть його Логан. Угу. Ось, і вже скоро ми його можемо побачити. А нічого, що так буде, ну, два хлопчики? Ну, тобто вони будуть в одному приміщенні чи ні? От як буде відбуватися їх перебування? Ну, на початку вони будуть в різних приміщеннях, потім їх будуть поступово знайомити. Ну, якщо вони потоваришують, тоді вони будуть утримуватися окремо. Якщо ні, то в різних вольєрах, але вони будуть бачити один одного, вони зможуть спілкуватися через вольєр. Так. Сподіваємося, що вони потоваришують обов'язково. Я прошу показати на скоро тесненьке є відео того, як наш жираф Нуру вперше, напевно, побачив наше місто Миколаїв. Покажіть його, будь ласка. Виглянув, подивився, побачив. Я навіть серед знайомих отак, ну, розмовляла про жирафів, вони доказують, що був у нас в Миколаєві жираф. У нас же ж ніколи не було їх, правда? Ніколи не було. Так, ця легенда існує вже дуже давно, що ще в старому зоопарку бачили жирафа. Ні. Цього не було, і це вперше. Цей красень довгошип до нас прибув вперше. А чому так довго не було в Миколаєві жирафа? Зрештою, тому що цей проєкт почався в 2014 році. В 2014 році ця акція називалася «Папа, хочу жирафа», і так, це тільки була мрія. Ось, і 5 років пройшло з тих пір, поки мрія воплотилася в життя. Угу. Ну і безумовно, я не можу не торкнутися цієї теми. Просто дискусія, масштабне обговорення було у Фейсбуці щодо жирафа. Казали, знов таки, що його спіймали, виловили, він буде мучитися, що не потрібно таким чином отримувати у нас жирафа, що це просто якесь знущання над твариною. Будь ласка, прокоментуйте це. Давайте розвінчаємо міфи тих людей, які були противниками того, що у нас в Миколаївському зоопарку з'явився жираф. Тварина народжена в неволі. Вона іншого життя не знала. Якщо випустити її в природу, для неї це буде навіть небезпечно. Вона не зможе себе не захистити, не прогодувати, тобто не побороти якісь хвороби. І ці тварини навіть в зоопарках живуть довше, ніж в природі. Uh-huh. В
природі вони живуть 20-25 років, а в зоопарках доживає до 30-35, бо за ними там ведеться нагляд, про них турбуються, їх лікують, годують за збалансованим раціоном. Тобто вольєр сучасний, дуже великий, він всім світовим стандартам відповідає. Приїхали перед цим до нас з візитом спеціалісти з Європейської асоціації. Вони подивились на умови, в яких буде жити цей жираф. Вони визнали гідними світовим стандартам. І другий, і теж, так розумію, теж був народжений в неволі, так? Тобто ніхто нікого там ніде не спіймав, не долучив, не мучив і нічого. Ну, все ж таки, от, вважають скептики, що вони будуть мучатися, уже живучи в зоопарку. Але ви кажете, що ні, нормально дотримуються, нормально харчуються. Тобто ніяких мук жирафів ми не бачимо. Ні, вони отримують збалансований раціон, вони їх годують комбікормом, гілками, які ми заздалегідь вже заморозили в великих морозильних камерах. Взимку йому буде свіжий корм. Тобто в нього буде все, що тільки він забажає. Він вже віддає перевагу не гілкам і комбікорму, а соковитим таким от фруктам та овочам. Гурман, напевно, яблука, так? Це і яблука, це і дині, і кавуни, ось таке солоденьке він полюбляє. Зараз 15 вересня всі почули його вподобання, будуть нести там яблука і так далі. Можна це робити? Давайте прокоментуємо. Не можна. Годувати тварин нашому зоопарку не можна. Це може їм дуже сильно нашкодити. Це робити не треба. Вони отримують все, що необхідно, і це в повній мірі, який треба. Угу. Я зрозуміла. Отже, давайте ще раз, що 15 вересня на українському сафарі. Урочисте відкриття українського сафарі. Так, і там ми можемо побачити нашого довгоочікуваного жирафа, якого ми так довго чекали, двох. Нуру і Логан. Отак ось буде два товариша чи два братика, не знаю, як вони потоваришують, але приходьте, буде на що подивитися і спростовуємо ту думку, що над тваринами там будуть знущатися морально і так далі. Все з ними буде добре, в Миколаївському зоопарку є жирафа. Нагадаю, що в нашій ранковій студії була Наталія Гіболенко, начальниця еколого-просвітницького відділу та зв'язків з громадськістю нашого Миколаївського зоопарку. Я вам щиро дякую.